Зараз ще один випадок, тільки що зателефонували. Теж у нас, якщо можна, я до вам по Житомиру, це випадок, коли людина приїхала із Німеччини, де, ймовірно, були контакти. Людина старшого віку, 69 років. Перший експрес-тест негативний, але ми вже знаємо по попередньому випадку, що це не кінцевий, як кажуть, діагностичний тест, і тому буде перепровірятись полімеразна реакція, де точно будемо знати, чи є коронавірус в організмі, чи немає. І другий випадок по Андрушівці, теж жінка 54 років, яка контактувала із італійцями, ймовірно, теж, можливо, може бути такий діагноз, і вона теж госпіталізується зараз і буде перевірятися в звичайному режимі.